10-й годині було нанесено ракетного удару. Сам удар прийшовся на будівлю, яка знаходиться навпроти палацу. Будівля Національного палацу мистецтв «Україна» в останній день минулого року теж зазнала чималих пошкоджень. Потужна вибухова хвиля розбила понад 300 офісних і більш як 100 вітражних вікон. Шматками скла було понівечено всі меблі, техніка, оздоблення палацу, також була пошкоджена автівка. В першу чергу, що нам потрібно було зробити, це якомога швидше обмежити потрапляння снігу, дощу, вітру, морозу до будівлі палацу. Приміщення і кабінети співробітників, вони знаходилися буквально на подвір'ї. За спасіння будівлі взялися працівники палацу, фахівці комунальних служб і приватні будівельники. Вибиті вікна фасаду вони закривають водостійкою фанерою. Не розморозиться, тому що подвійна йде защита, знутрі шиють, і ми з вулиці шиємо. Спочатку закриваємо ОСБ плітою, потім будемо закривати це все пленкою. Під час нашої зйомки на вулиці мороз і вітер, але робітники продовжують рятувати головний концертний майданчик країни. Це офісна частина будівлі, де знаходиться адмінперсонал. Як ви можете бачити, то тут зараз також немає вікон. Поверх, там, де майже все забито фанерою, то це гримувальні кімнати. Це службовий вхід палацу «Україна». Саме тут з камер відеоспостереження зроблено то відео, де було видно, як хлопця знесло ударною хвилею. Зараз більшість кабінетів наших співробітників виглядають саме так. Тобто раніше тут був чудовий краєвид на Київ, а зараз... Усередині палац постраждав не критично, наголошує керівник. Неозброєним оком видно, що стіни будівлі, глядацька зала, сцена вціліли. Але дати фахову оцінку щодо наслідків ворожого удару має експертна комісія. Знаходимося в самому центрі палацу, це головна сцена нашої країни, яка зараз виконує тимчасово роль такого будівельного майданчика. Чекаємо вже того моменту, коли тут знову будуть концерти, тому що останній концерт на цій сцені він відбувався 23 лютого. Відтоді жодного концерту тут не було з міркувань безпеки, каже керівник. Важко навіть уявити, чим завершилася б, наприклад, новорічна ялинка в останній день минулого року. У перші ж дні нового року паралельно з початком відновлювальних робіт стартував збір коштів на ремонт палацу мистецтв. До спільної справи стали долучатися зірки, які неодноразово давали концерти на цій сцені. Палац «Україна» – місце, де завжди панувала атмосфера свята. Цю атмосферу в нас вкрали. Не лише тут, а й по всій країні. Але я знаю, що ми повернемо все вкрадене. І саме тут, після нашої перемоги, ми обов'язково з вами ще заспіваємо. Застеляйте столи та секили, мам, радуйся. Таке, знаєте, частинка ніби твого будинку зачепили, яку вже було боляче на це дивитися. Але все, що роблять ці нелюди, насправді, знаєте, ця біль робить нас ще сильнішими, робить нас ще більш єдиними. Я знаю, що керівництво палацу докладає максимум зусиль, щоб відновити функціонування палацу. Звичайно, потрібні кошти на це, тому є прохання всі, в кого є така можливість, долучатися, щоб допомогти відновити творче серце України. Тут і ось тут у фоє збиралися люди для того, щоб поспілкуватися і взагалі насолодитися атмосферою палацу. Зараз ми бачимо, що квіти постраждали, сильні морози почалися, а хоч і ці тимчасові споруди закривають від снігу та дощу, але вони все ж таки пропускають холод і квітам важко. На ремонт і реставрацію будівлі потрібен не 1 мільйон гривень. Таких грошей поки що нема, наголошує керівник палацу. Незрозуміло поки що також, де брати вітражне скло. В Україні таке вже не виготовляють, везти з-за кордону дорого. Та попри те, що питань без відповідей наразі ще досить багато, керівництво Національного палацу «Україна» поставило собі за мету якнайскоріше завершити відновлювальні роботи та вже навесні у цьому пункті творчої незламності провести перші концерти.
Роман Барашев, Василь Міновщиков, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».